Стара добра класика – це те, що ніколи не вийде з моди. Вона завжди зачаровує і створює в помешканні неповторну ауру домашнього затишку та тепла. Сходи у невеличкому заміському будинку, що став центром сімейних зустрічей – ще один цінний експонат у колекції компанії «Еклест». Реконструкція дачного доміка. Сім'я увеличилась, прийшлося розширити пространство першого етажа, надстроїти мансарду, замінити старую лестницу, которая была маленькая, прямая, неудобная, на хорошую полноценную лестницу. Гармонійні та правильно вписані в загальний концепт інтер'єру сходи можуть стати не лише його акцентом, а й задати загальний стиль оселі. На даному об'єкті нам була предоставлена можливість вибрати місце під лестницю, щоб вона була удобна і красива. Ми зробили удобний заход для того, чтобы пользоваться вторым этажом было удобнее всей семье. Соответственно, подъем лестницы, удобный шаг. Співпраця з дизайнером помешкання і єдність у поглядах – все це дозволило майстрам «Еклесту» не відступити від загальної ідеї, підкреслити його душевність, наївність та чистоту ліній. Ми вибрали сочетання матеріалів, яке найбільше підходило до стилістики дому. Это потертая керамика под дерево, это кованое ограждение, это венецианка на бетонную основу, в результате чего получилась лестница маленькая, уютная, красивая. Очень важно решить вопрос со светом в районе лестницы, чтобы была возможность различные варианты освещения создавать разный образ лестницы. Класика у інтер'єрах подібна дорогоцінному діаманту у руках вмілого ювеліра. Це ми бачимо у іншому варіанті сходів від «Еклесту», який демонструє сполучення дерев'яної накривки та огорожі з нержавіючої сталі. Перевірений часом дует, що не виходить з моди і синонім лаконічності у лініях та пропорціях. При будівництві цього будинку пройом під лестницю був уже заложений, тому ми вписывались в те параметры, которые были предоставлены. В предоставленный проем максимально удобно помещалась лестница забежная. Она дает возможность более плавно подняться на второй этаж. Забіжні сходи – чудове рішення, що значно зекономило простір і забезпечило комфортне та надійне пересування між поверхами. Завдяки тому, що пристінний косур виступає противагою в вазі людини, рух по таким сходам не викликає зайвих коливань або незручностей. Легкость лестницы создается за счет консольности ступеней. Ступени должны быть на просвет, в результате чего игра света-тени придает лестнице облегченный воздушный вид. Який би стиль ви не обрали, головне, щоб конструктив сходів був грамотно спроєктований. Така рекомендація експертів від компанії «Еклест». Фахівців, що майстерно відтворюють будь-які ваші інтер'єрні задуми у реальність.